Жахливе дежавю. Ранок, середмістя, зупинка громадського транспорту. На повній швидкості в неї в'їжджає легковик і вбиває жінку, яка стоїть на зупинці. Водій навряд чи встиг усвідомити, що відбувається, бо був п'яний. Щось дуже схоже вже сталося в Харкові, Одесі, Сімферополі, Києві та Кременчуці. Цього разу в Запоріжжі. Трагедія сталася о 6 ранку серед місті на проспекті Леніна. Втративши кермування, на мокрій від дощу дорозі «Жигулі дев'ятка» на великій швидкості врізалася у тротуар. На шляху легковика опинилася 50-річна жінка. По сильні удари, от можна судити, що скорость була прилічна, так як тіло жінки було просто розчленено від удару. Автомобіль, завершивши ДТП, був розірваний на частини, а двигатель знаходився на проїжджій частині, автомобіль, сам кузов знаходився на стояночному комплексі. Водієм легковика виявився 18-річний мешканець приміського селища Розумівки. У крові хлопця, який із тяжкими пораненнями потрапив до центру екстремальної медицини, лікарі виявили багато алкоголю. За неофіційною інформацією, ніч він провів у залі гральних автоматів. Зараз больна знаходиться в відділенні інтенсивної терапії на іскусній вентиляції легких, в комі. Давлення тримається без вазопресорів. Но состояние остается критическим. Идет борьба за жизнь пострадавшего. Якщо водій виживе, на нього чекає до 10 років позбавлення волі. Василь Кимчук, Олена Грашенко, Артем Дженков, програма «Вікна», СТБ.